Я акушка Людмила, мне 48 лет. Со своей семьей я проживаю в Киевской области, село Великая Димирка. Со мною проживает человек, сын Миша, ему 27 лет, дочка Юля 15 лет и бабушка 85 лет. В первый день оккупации нашего села в наш дом попал снаряд, отчего он загорелся и весь сгорел дотла. Гуманитарную помощь мы получаем от Червоного Христа и денежную помощь от государства, как ВПО. Сейчас мы проживаем в том же селе, в старом доме, что дали нам наши знакомые. Я была в хате, и чего я утекла? Да в погреб побили. Надо было посадить, да пропасть, да це не мучиться. Чужі хаті. Я боюсь вмерти у своїй хаті, бо я в цій хаті все життя працювала на цю хату. Бачила, як горіло, ну я не могла нічого, я не могла навіть собі тряпки ніякої викинути. Тому що я перелякалася, як бахнуло окно у хату, да, так і хата затряслася вся. Страшно було. Оце саме найстрашніше точно. Війна ця, Путіна, то й сполочота. Світ повинен почути про всі біди, які принесла російська агресія. Що із-за цієї війни помирає дуже багато мирного населення, в тому числі багато дітей. Мільйони родин, які залишились без даху над головою. Вони людей вбивають, дітей, палять хати. Хай світ почує. І бабу вже 85 років скалічили вже. Майбутнє України, що вона буде відбудована. Та сильна, вільна, процвітаюча держава.